Ордіної народження Божого Сина, Божого Сина, народила Ісуса Христа, Діва Марія, Діва Марія, народивши і сповивши, лягла спочивать, лягла спочивать. Заслав Господь, Господь трьох ангелів, Христа прославлять, Христа прославлять. Не лякайся, Божа Мати, це ангельський глас, це ангельський глас. Прийми, прийми, дитя народження, на ручки від нас, на ручки від нас. Я маленький поколя, я цвінок із поля. Я вам правду повідаю, я котору добре знаю, як з вами Бог. Він чує, що з вами чую, за мою колядку піпницю грядку. Чи хочете мені щось дати, не дайте мені довго стояти, бо куртом ягунка замерзла ягунка.